Христос народився. Сьогодні в православному світі велике християнське свято, сьогодні Різдво. І сьогодні наш патрон, патрон Мувексу Дон Олівейра, вирішив пригостити православних, поздоровити їх з таким святом і поставити, як кажуть, кабак. Тобто запросити нас всіх в ресторан, один із найкращих, якщо не найкращий ресторан Варуди, Офузо. Разом з нами, звичайно, йдуть і наші португальські товариші, і за декілька хвилин ми будемо вже всередині. А поки що збирається народ, під'їжджають і підходять люди, і попробую трошечки то все зняти наших людей, поки вони ще не посиділи, скажімо так. Нунш, його дружина Матільда, Діого, Рікардо. Підтягується діаспора, махає щось кулаком. Думає, що я мушу на збитки щось зробити. Шеф не підходить близько. Зам уже тут. Сеньор Олівіо чекає. Немає поки що тільки самого головного. Тягуються дівчата з контори. Це наш Ібрагім і Фернандо. Командири наші прибули, головний інженер, він же зять. Дон Олівейра, наш патрон, який, власне, це все і ставить. Дона Зіта з донькою. Рахуємо, що начальство в зборі, будемо починати. І так практично всі в зборі, начальство в середині, і нас туди запрошують також до середини. Неактивно люди посуваються, але посуваються. От народ пішов. Наш адміністратор, головний тамада. Ну, фільм з румену, але по румену кави. Пор ке? Це один із наймудріших людей фабрики. Але в другу сторону. Що ти робиш? Камера? Зняв мене, як цілувались, да? Ай-яй-яй-яй-яй. І ось ми добралися до ресторану Офузо. І так помаленьку розсідаємося, цього разу зробили організовано, і навіть місця вказані кожному окремо. Так, є список, графік такий, щоб ніхто не промахнувся. І так народ розсівся в основному, і оскільки тут, напевно, не прийнято говорити зразу, поступово всі починають вживати. Приятно.
É, pá, não, nada disso que eu não posso ser fotografado. Nada de aparecer na televisão. Esta carinha é para mim. Janja, visto um desafio. Наш стіл можна прямо назвати конторським. Тут сидять наші жіночки з контори, от, і секретарка, і завкадрами. І з ними тут сидить наш студент. І нам повезло, тут з нами є ще Фернандо Унікал. Дуже унікал. Зараз, поки перерва між подачею страв, я попробую трошки зняти. Ну, Наташа спілкується зі всіма і завжди, то все зрозуміло. Склад контори за цей рік дещо помінявся, і ми бачимо нових людей, наше начальство. Його поведінка цього чоловіка говорить про його мудрість, його розум. Це наш Жоакін, він же Шумахер з дружиною. Дона Адлайда, ось вона повернулася дуже файно. Ось таким чином увек згуляє наше Різдво. Можеш даже сказати пару слов? Можеш даже сказати пару слов? Мої вітання, дорогі родині, мої вітання, ти, Маріночка, дітки мої, всім Різдвом Христом, Христос рождає. Я молчу. Цей ресторан цінний тим, що він відображає процес виноробства, то як я не знаю, історична, архітектурна пам'ятка, процес виноробства в Португалії. Колись в цьому приміщенні стояв прес, який і далі тут стоїть, але тут душили вино з винограду. Ось цей прес, це все приміщення його зберегли в такому вигляді. Для того, щоб показати, як все-таки добувалося колись вино з винограду. Аруда дош віньош, все-таки аруда то винна.
Тут виставлені вина, і це всі вина сучасні, а отут внизу є вино. Старе, досить старе, його вже тут Шашель поїв. Ті бутилочки вже і стоять довго, і коштують багато. І людям їх не дають, тільки показують. Розміщений також стенд з різними кранами, трубами, тобто всього, що відноситься до вина і до виноробства. Саме через такі крани випускали з бочок вино в свій час. Є тут начиння і ресторанного ужитку. Старовинні виделки, черпаки, таке різне. Це тут наші дівчатки. Шумлять мисками, стараються забезпечити нас гарною, свіжою, вимитою посудою. А тут чекає, можливо, навіть на нас королівська булка Болорей, яку дають на Натала по нашому на Різдво. Традиційно в Португалії пригощають такими булками або, як по-нашому, то пляцками. Це загальний план, який практично нічого не дає, але він показує, що народ вже збирає посуд. Цього року обід досить скороченій версії. І зараз нам будуть подавати солодке. А поки що я виліз на постамент цієї машини і знімаю з неї, щоб було видно всіх. Мінтірозу. Чин-чин. Так, хлопці подають солодке, народ тішиться тим, що його подають, але народ чекав м'яса, якого так і не дочекався. От. Тут такий пудінг обалденний. От присів до нас сеньор Луїш, який тут розказує байки. О, Фернандо вже доложив і радується. І так роздають шпіцове, тобто каву, роздають віскі бажаючим. І діло йде до завершення. Португальське шпіцове. Лікер носять, лікер би я попив. Де лікер? А, лікер. Mais um ano, agradecemos a vossa.
vossa presença, a vossa colaboração, a vossa boa vontade. Esperamos que o ano 2005 continue com a mesma colaboração. Desejamos-vos para isso muita saúde, igualmente para as vossas famílias, que tudo vos corra bem, que tudo seja bom, que tudo seja de vosso agrado. Muito obrigada pela vossa presença. Obrigado. Até para o ano, se Deus quiser. Не коментую, тому що наша патронша, наша дона Зіта побажала всім доброго здоров'я, подякувала за роботу і побажала здоров'я нам і нашим сім'ям у наступному 2005 році. О, дона Ізабел десь прогуляла привітання патронів. А тепер годі вигнати пана Луїша, годі вигнати тепер з її місця. На кінець цієї забави з'явився пан фотограф. От він зараз наробить класних знімків. Обалденно класних знімків, які потім будуть коштувати по 3 євро за один кадрик. І так пан фотограф наробив кучу фотокарток, які коштують, як я казав, не дешево. Шеф уже тасує вилки з ложками. Віньо. Різне розмаїте вино, яке представлене тут у ресторані Офузо. І народ добрав міри і починає цілуватися. Роздаються запізнілі побажання один одному, по їхніх мірках Натал, тобто Різдво, вже пройшов 2 тижні тому. Але краще пізно, ніж ніколи. Свято святом, але пані Ізабела роздає новорічні подарунки, тобто роздає мобільні телефони працівникам філій. Їм повезло, нам не так. Телефони гарні. Телефони гарні, 66-00, кольоровий екран, телевізор, камера, ну все, що хочеш, там всі прибамбаси. То типу того, що тут лежить на столі. Типа такий. Та такий же. От тут і камера, тут і все, що хочеш. Тепер вони будуть один одного фотографувати і пересилати патрону на мейл. Це дядя Міша, який вже закурив. Значить, доза.
Все, що не доїли, треба забрати з собою, особливо пляцки, то є конкретно. Так, Фернандові один, ну він самий у нас конкретний мужик, нема базара. І остання акція сьогоднішнього святкового дня на Мувексі – це фотографування загальної всієї фабрики, тих, принаймні, хто залишився біля місцевого фонтану, біля шафаріш, так називаємо. Зараз фотограф всіх розставить, і ми їх знімемо. Більше-менше вистроїлись. А як вона кажеш, що вона вмахує, вау, крані ватюпі. А я украня. Сі, депочин вер по Україні, по фамілія, по отраш, амігош, і по амігош португезе, штуду, штуду. Штудушки, балюк, помогай ставити. Сі. Геза, геза на жунеш, да? Посе жуне кутру, патрулі, клай, жунеш. Так, і муйту бригаду про Восе, про Алмосу, де Натал, і оже Натал Україні. Сі, будь-то. Ти є сет. Є сет, сі. І таким чином ми подякували нашим патронам за те, що вони нам організували це свято. І закінчуємо на цій ноті нашу зйомку таким от різдвяним сюжетом. І на тому прощаємося. Христос народився.